Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. На 117-му кілометрі траси М14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ перевернувся рейсовий автобус з сполученням Херсон-Одеса. Під час побутового конфлікту 58-річний пенсіонер отримав ножові поранення, що призвели до смерті. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. У Миколаєві під час побутового конфлікту між двома чоловіками один з них, 58-річний пенсіонер, отримав ножові поранення, через які помер. Протягом години поліцейські затримали раніше судимого 36-річного миколаївця. Чоловік намагався приховати причетність до події, тому вигадав історію про те, що на нього з товаришем скоїли напад двоє озброєних невідомих людей. На місці події працювала слідчо-оперативна група та керівництво Центрального відділу поліції. Після бесіди з чоловіком правоохоронці з'ясували, що вказані ним свідчення не відповідають дійсності. Подальшим оглядом було встановлено помешкання, в якому знаходився труп також місцевого жителя. Подальшою перевіркою було виявлено, що громадянин-заявник, який повідомив про скоєння злочину в отношенні нього, виявився сам винуватцем скоєння злочину, спричинив в ході раптово виниклої сварки під час розпиття спиртних напоїв місцевому жителю в його помешканні тілесні ушкодження в вигляді різаної рани шиї. Внаслідок чого власник помешкання загинув на місці. Громадянина, який був причетний до скоєння злочину, було затримано в порядку статті 208 КПК України. Даний злочин кваліфіковано за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Затриманий розповів правоохоронцям про обставини того вечора. Чоловік підійшов, предложив мені випити. Ми пішли до чоловіка домой. Де він проживає, я точно не знаю. Він предложив мені випити. Ми пішли до нього домой. Він обозвав мене нехорошим словом. Після того, я взяв, нанес йому тяжкі тілесні удари, а потім вже... Чим? Ножом. А де ти, якого? Ззаді. Ззаді. Куди ти нанес удар? Спочатку в шею. Поки він стікав кров'ю, я переоделся в цю форму. Зачем? Щоб уйти. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Скульптура, живопис та графіка. У Миколаївській муніципальній виставковій залі відкрилась виставка «Шляхи сучасного мистецтва Словаччини». Марина Сабодаш прийшла на виставку, аби подивитись на іноземні мистецькі техніки. Дуже впечатляє. Інтересно, необычно. Дуже вражає, цікаво, незвичайно. І сюжети, і техніка виконання. Багато нового. У стилі карбування роботи дуже цікаві. Справді щось. Ось щось зовсім неординарне. Ось позаду мене. Важко вимовити прізвище авторів. Роботи теж. Я біля них затрималась. Дуже цікаві. 41 художній твір прибув зі столиці Словаччини – Братислави. У експозиції є як живописні роботи, так і скульптура. Ми сьогодні представляємо виставку сучасного словацького мистецтва. Художники, які тут представили свої твори, і є тією сучасністю, про яку ми так багато говорили. Ви можете побачити, що образотворче мистецтво живе у своїй класичній формі. Воно розвивається і пропонує нову якість. Відкриття виставки у Миколаєві відвідав повноважний посол Словацької Республіки в Україні Марек Шафін. Для обох це означає, що ми краще познаємо друг друга. Для обох це означає, що ми краще пізнаємо один одного, ми краще пізнаємо свою культуру, свій, скажімо так, настрій, який якраз передається від цих картин. І можемо побачити духовну близькість.
У Миколаївській муніципальній виставковій залі виставка триватиме до 27 січня. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 10 січня, на трасі М-14 Одеса-Мелітополь-Новоазовськ перевернувся рейсовий автобус з сполученням Херсон-Одеса. Неподалік села Половинки на 117-му кілометрі траси водій не впорався з керуванням, унаслідок чого авто перевернулося на бік. Під час дорожньо-транспортної пригоди в автобусі знаходилось 27 пасажирів. Із цих пасажирів лише 8 звернулись за медичною допомогою. Жоден з них не був доставлений до лікарні, всім допомога була надана на місці. Речниця управління охорони здоров'я Ангеліна Кріхелі говорить, що допомога медиків знадобилась 5 особам. Вони отримали всю необхідну невідкладну допомогу. 4 особи з них були доставлені до лікарні швидкої медичної допомоги. Одна особа відмовилась від госпіталізації. Всі на даний момент відправлені на амбулаторне лікування. До цього вони пройшли повне необхідне дообстеження і отримали всю в повному обсязі медичну допомогу. На місці в закладі. За словами свідків, покришки автомобілю були зношені і непридатні для експлуатації в зимовий період. Стан протектору і його розмір буде встановлений лише за результатами експертизи. Можна буде казати про те, чи знаходився стан автомобіля, чи він міг перевозити людей в такому стані. Перевізник, який працює на цьому маршруті, товариство з обмеженою відповідальністю «Іскора» з Херсону. Директор підприємства Микола Джиганський говорить, що водій перед виїздом на маршрут пройшов передрейсовий медичний огляд. Технічний стан автомобіля перевірили. Задня резина пройшла там в районі 10 тисяч кілометрів всього. Гума задніх колес проїхала там в районі 10 тисяч кілометрів всього. Передні трохи більше, в районі 30-40, розумієте? Тому випускати сьогодні автобус, як ви говорите, з лисою гумою, я не самовбивця, по крайній мірі, на сьогоднішній день. Це по-перше. По-друге, ще раз кажу, механіка підписала йому добро на виїзд, значить він технічно справний. У технічно справному стані перебував. Водії свідки дорожньо-транспортної пригоди розміщували в інтернеті відео з місця події. Говорять, ділянка дороги, де сталася аварія, не оброблена від ожеледиці. Дорога М-14 знаходиться на балансі служби автомобільних доріг у Миколаївській області. Речниця служби автомобільних доріг Світлана Довженко говорить, що на дорозі М-14 вночі працювало 2 одиниці техніки. Техніка працювала на автомобільній дорозі М-14 десь в Мелітополь-Новоазовськ в межах Миколаївської області з 1 години ночі до 5 ранку. А потім з пів на 7 до 10 години напрямку кордону працювали. Посипали в дорозі покриття переважно сіно-сольової суміші. З урахуванням того, що техніка працювала з 1 години до 5, а дощ пішов близько пів на 6 десь так. І перепад різкої температури міг спричинити виявлення цієї льодової корки. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Денис Котеньов говорить, попередня причина ДТП – незадовільні дорожні умови, необроблене та слизьке дорожнє покриття. Обставини, що сприяли скоєнню ДТП, були складні погодні умови, випадання дощу, пониження температури і відсутність оброблення ділянки. Нарікання на роботу дорожніх служб така, є інформація, що не здійснювалася превентивна обробка дорожнього покриття, яка повинна здійснюватися відповідно до нормативних правил. При цьому інформація на диспетчера облавтодору неодноразово передавалася про цю ділянку. Внаслідок чого і бездіяльності посадових осіб дорожніх підприємств було притягнено посадових керівників до відповідальності по статті 140 частини 1 Кодексу про адміністративні правопорушення. Відкрито провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це є порушення правил безпеки дорожнього руху. Наразі призначений ряд відповідних експертиз, які встановлюються і стан дорожнього покриття на той момент, і обставини, які могли спричинити технічні властивості автомобіля, і безпосередньо водія.
Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішній випуск програми «Тема дня» присвячений змінам у зовнішньому незалежному оцінюванні 2019 року. Що потрібно знати про ЗНО-2019 і що таке пробне ЗНО, розповість заступниця директора з науково-педагогічної роботи Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Людмила Трубнікова. Ведуча програми Анета Рашевська, телефон прямого ефіру 76-92-33, початок ефіру о 19:20. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось о 19:00.